вишні зацвіли. І так навколо радісно, прекрасно. Світ купається в дзвінкій росі, і на травинках крапельки блискучі, і квіти засміялися усі, в природі зміни, ой, які разючі. Цвітуть сади, і розлилось тепло, усе зазеленіло, підростає, а холодів неначе й не було. І пташечка на гілочці співає, а над землею аромат пливе. Пахнуть квіти, і трава зелена, усе радіє світові живе. Найцікавіша ця пора для мене.